Вітаю, це програма «Час діяти». Мене звати Мальва Вовк. І ми сьогодні говоримо про архітекторів, про архітектуру Львова. І маємо гостя в студії. Це Михайло Ягольник. Він є архітектором, член правління Львівської організації Національної спілки архітекторів України і також викладач Інституту архітектури Політехнічного університету. Вітаю вас. Дякую, вітаю вас. Хочемо відразу показати такий невеличкий сюжет глядачам про дивні назви, які ми тепер називають мікрорайони, оскільки Львів розбудовується. Наприклад, назва Велика Британія, шоколад або сметана. Мені здається, що це креативно і можна називати як завгодно, лише би приваблювало це клієнта. Ну, думаю, раз молоді люди думають, що це влучно, то багато резонного в тому є. То вони якось цепляють, і це свого роду як історія. Тобто ти придумуєш креденцю, то є у нас креденцю, міні-піар-креденцю, так? І це вже історія ціла. Якщо це розкручувати, то в один момент воно стане історією, буде приносити гроші. Ну, це ж є маркетинг, потрібно зробити так, щоб люди запам'ятали. І є приклади компаній, які просто назвали, тому що для того, щоб була гучна назва, наприклад, AliExpress, то користувався тим магазином, то засновник Джек Мак каже, я назвав Alibaba, тому що я сказав одне слово, людина запам'ятала. І тому іменно, і вони так само називають. Мені вони, чесно кажучи, дивують дещо, як почути парус, сметана, що вони. Я знаю, що вони відображають. Наприклад, в Києві будували комплекс щастя, теж якось більше підходить. Там, де живуть щасливі люди. А, ну, мабуть, ті, хто це роблять, щось мали на увазі. Британії в нас все одно не буде у Львові. Америки також не буде. Це однозначно. Тому що спочатку повинні бути люди, а потім назви. Пане Михайло, що ви думаєте про такі назви? Що вони означають, і це правильно саме так називати? І, ну, мабуть, щодо шоколаду, сметани ще півбіди. А що таке Велика Британія або такого типу назви? Сам дивуюся. Хочу зрозуміти і не знаходжу ніякого пояснення. Попри все, я думаю, що брак знання власної історії, власної культури, тобто десь таке маленьке безкультур'я в тому відношенні. От комерціалізація без культури. Скажімо, я хочу привести отакий маленький випадок, як воно відбувалося за Австрії у Львові. Ось маємо Нижній університет, це Франка. Це колишній парламент, Галицький сейм, парламент. Там є дві скульптурних групи, які далеко не прикраси, а це є символи, які розказують наступне. От стоїть з правого боку богиня з факелом, хлопчик, там ліра, глобус, книжка, одним словом, освіта і культура. З другого боку богиня, хлопчик чи дівчинка, не пригадую, але значить шестерня, сніп, овечка, іншим словом, економіка. І кожен депутат парламенту, який проходив через ті ворота, свідомо чи підсвідомо, відчитував одну просту істину, що без культури успішної економіки не буває. Розумію. Можливо, власне, повертаючись до цієї Великої Британії, назва мала б свідчити про те, що от життя в цьому мікрорайоні буде таким, як десь там за кордоном, на високому рівні. Можливо, мало би привертати увагу людей. Не буде. Бо немає єдності форми і суті. Я знаю ті райони, вони мають непогану архітектуру, вони десь там віддалено, вони не конкурують, але повного і змістовного атмосфери і комфорту життя немає, тому що там немає інфраструктури життєдіяльності людини. Там немає дитячих садків, не будується, там не будується шкіл, там, зрештою, не будується навіть новітніх колекторів каналізаційних. Це лише така собі зверху красива піна. А як би, якщо б ви придумували назву, як би треба було назвати? В кожному випадку, я навіть не хотів би придумувати, тому що Львів є настільки багатий і на історію, і багатокультурний пласти є в давнині, що кожне місце, де би воно не було,
є, має свій дух, має свою історію. І фактично придумувати не треба. Треба, як кажуть, а в буддизмі не винаходь, а знайди і відкрий. І покажи цей світ. Повертаючись взагалі до самої науки архітектури. Що це за наука і хто такі архітектори? Дуже гарне запитання. Тому що, мені здається, в народі архітектор той, котрий будує. Архітектура, ну, багато було висловів на той предмет і самих архітекторів і так далі. Це є багатогранна діяльність, але це є, в моєму розумінні, це є стратегічна наука. Це, ну, як вам сказати, як колись були жреці, це носії і ті, хто реалізовував вічні цінності. Тому це є і наука, це є і мистецтво, і навіть в деякому розумінні магія. От, тому що формується середовище для людини, в якій би вона показувала себе з найкращого боку. Оце архітектура формування, навіть, якщо хочете, свідомості людини. Свідомості людини, тому що таким чином архітектура будує не квадратні метри, а будує суспільство, коли є комплексний підхід, починаючи від самих районного планування, зв'язків між містами, економічних зв'язків, урбаністика, планування самого міста, всіх районів, там зон і так далі, і вокзалів, навіть включаючи ті ж самі траси комунікаційні, аж до останнього моменту, до самого об'єкту і до дверної ручки. Оце в комплексі, що це? Це важко сказати. Все це є у віданні архітектора. А щодо міста Львова, як зараз виглядає розвиток і чи він є в архітектурному плані? Звичайно, що є. Є, над тим працюють багато, починаючи від науковців в університетах. Дуже багато цікавих думок є, дуже багато, скажімо, є пропозицій. Нон-стоп відстежується, скажімо, моніториться розвиток Львова по генплану. Він формується. Єдине, що я би сказав, що є останнім часом таке не з боку архітектора. Архітектор ніколи проти генплану не піде. Це в нас в тому відношенні є повне взаєморозуміння, починаючи від головного архітектора міста до архітектора, є повне розуміння стратегії розвитку міста. Немає повного розуміння, скажімо, у наших інвесторів. Є якась, простежується певна впертість нерозуміння цього. Тобто вони не відчувають того, що архітектура – це не є просто квадратні метри, це є ідеологія. В свого часу Франц Йосиф особисто у Відні разом з головним архітектором своїм приймав і підписував кожен об'єкт. І він сказав так, ви можете будувати собі, що хочете, але це повинно бути красиво. Тому що від цього залежить імідж держави. І відразу мені згадуються, наприклад, деякі будівлі у Львові в центрі міста, в історичній частині такій, де кожен будинок доповнює інший, якщо говорити, власне, про старі будинки. Наприклад, такий дзеркальний, новий, тут, здається, у нас на Франка є такий, я не знаю, що це за будівля, недавно з'явилася, який зовсім не вписується. Хто на це дає дозвіл, хто це погодив? Що саме цей будинок, так як він виглядає, повинен там стояти. Зовсім інший стиль. Чи це навпаки гарно, можливо, є якась така, якийсь такий новий напрям, що один будинок старий із 18... Я буду кожен раз апелювати, скажімо, для прикладів, тому що, щоб не виглядало, що я суб'єктивно стверджую якісь істини, я буду повертатися до прикладу Відня. Скажемо прямо, Львів – це є Відень малий. Це не Париж, не якесь інше місто, тому що дуже багато архітекторів саме з Відня тут працювали, і це є малий Відень. У Відні будується багато нових споруд в історичному середовищі. Є тільки певні вимоги, яких варто дотримуватися. Це є масштаб і ритм. От
щоб не було якихось великих, широких комплексів, не парцельованих, не поділених на окремі фрагменти такі, тобто, щоб воно було співмірно до людини і не вище. Якщо робиться вище, то воно робиться десь вдалині, і воно не порушує оту загальну музику. Тому що, якщо от взяти львівську архітектуру, для мене вона звучить. Вона звучить, це не є застигла музика, вона звучить. І вона має, от як глянути так шеренгу фасадів, є як нотний стан. І кожен елемент, якщо він гармонійно десь має високу ноту або чи низьку ноту, гармонійно, то це не шкодить. Але якщо це десь нарочито так виривається, ну воно псує музику. А у нас, ви кажете про відео, у нас є якісь такі вимоги, які би змушували будувати саме так, а не інакше, якось дотримуватися? От, наприклад, або є ще такий момент, коли ти йдеш вулицями, дуже часто я коли йду, бачу, що старий будинок, гарний, і от в ньому роблять сучасні двері, пластикові, вікна, і то воно зовсім якось нема того нотного стану і нема такої гармонії, як ви кажете. Я хочу сказати, що тут причини заховані значно глибше, ніж нам здається. Справа в тому, що середовище отого старовинного Львова мало інший уклад життя, це була інша соціальна політика, це були інші форми життя. Образ життя, образ міста і образ життя – це є нерозривні речі і в певній послідовності. Якщо колись кожен із будинків мав одного власника, який ніс відповідальність за весь будинок, то в нас тепер є тотальне безвідповідальність. Просто-напросто є багатоквартирні. Тому, якщо повернути, ідеалізую, щоб кожен будинок мав власника, воно би виглядало зовсім по-іншому. Парадокс є в тому, що в нас на сьогоднішній день в ті райони, де мали уклад життя, скажімо, інші, це розквіту, і економіки Львова, це був дуже потужний, це місто одне із найбагатіших в Європі, було 100 років тому назад. І воно мало зовсім інший уклад. І там проживали практично дуже багаті люди. А зараз парадокс є в тому, що соціальне житло втискують от в цей зовсім інший уклад. Це те саме, що, скажімо, в телефонну будку заходить 19 студентів. От. Це і не телефонна будка, і жодного комфорту там немає. А як зберегти ту історичну спадщину, ту прекрасну частину Львова, власне, не добудовуючи якісь такі кострубаті будинки дивні, не руйнуючи вхідних дверей, вікон таких гарних, просто реставруючи, можливо, їх? Хто би мав за цим все-таки вести контроль? Сама людина. Контролю ніякого не буде. Ніяка тут програма. Все залежить від культурного рівня. Тепер я скажу найбільше, у нас будується багато житла, скажіть мені, за 20 слишком років збудовано хоч один об'єкт культури. Я, наприклад, мешкаю на вулиці Костя Левицького і кожного дня проходжу повз цієї території, яка називається «Потойбічний світ». Що вона робить тут? Це всупереч будь-яким нормам. При тому, там би міг бути театр пісні, який би зараз нам, тим більше поруч вулиця Івасюка, і видовжиться променад від оперного театру, така просто відстань, до театру пісні. На 2000 глядачів, там є можливість це зробити. Я побоююся, коли забереться оце похоронне бюро, там збудують черговий торгово-зневажальний центр. Можливо, цю вашу ідею кудись би... Роблю зі студентами. От зі студентами, що мені дає віддушину, я роблю такі проекти, які ще довго у Львові замовляти не будуть. Але я готую оцю армію людей, які будуть мислити тими категоріями, і вони завтра це зреалізують. А щодо, ви згадали про студентів, власне, щодо фаху архітектора. Чи є, як це зараз виглядає? Чи є він популярним? Чи є у нас багато
майбутніх, власне, архітекторів, а не просто заради диплому. Я дуже... Воно завжди буває не стопроцентово. Життя робить свій відсів, але вступаючи, є прагнення. В них все-таки професія є престижна, професія є цікава, не менш вона і важка в тому відношенні. Ну, наприклад, я скільки займаюся нею, майже сотні збудованих об'єктів, а чим далі я більше в неї закохуюся, тому що я до кінця не можу її пізнати, оцеї величі. І це намагаюся передавати тим же студентам, які фактично теж отримують задоволення від своєї роботи. А щодо, ви згадали про свої проекти, ви кажете, їх є багато. Чим ви найбільше пишаєтеся? Тобто, що було таким... Майбутніми. Майбутніми, тому що, ви розумієте, завжди не все зробиш, не все вискажеш, та й не все залежить, тому що якщо в живописці є це право, що він монопольний господар своєї творчості, то архітектор в багатьох випадках є залежний від обставин, від примх замовника, від багатьох чинників. І це дає свої ознаки. Тому я завжди кажу, найкращий об'єкт попереду. А тим часом є така віртуальна річ, як участь у конкурсах, в міжнародних конкурсах. Я нон-стоп приймаю участь в міжнародних конкурсах. Це свого роду є як Олімпійські ігри для архітектора, який повинен тримати себе в тонусі спортивному, для того, щоб бути конкурентно здатним не тільки в своєму місті, а так, ну, мінімально хоча б в Європі. Ви кажете про конкурси, там міжнародні вони є і беруть участь з різних країн архітектори. Так, так. Вони є вищими, кращими від нас? Звичайно, їхні... звичайно. Там завдання ставляться такі, які дійсно в нас, чому я це і навіть передаю студентам, щоб вони мислили категоріями конкурентно здатності. Не чекай, коли тебе замовлять, іди в бій, воюй на чужій території, щоб не програвати в майбутньому на своїй. А серед ваших студентів, можливо, є вже архітектори, які себе реалізували, якісь проекти, можливо? Ну, поки що, стаж в мене невеликий, за той час вони там, скажімо, років 5, за 5 років молодий фахівець ще недостатньо є фаховий для того, щоб самореалізуватися. Ну, вони є співучасниками інших робіт. Так. Ще повертаючись, власне, до Львова, чи правда, що через такі забудови скандальні в історичній частині Львова його, це місто, хочуть виключити з спадщини ЮНЕСКО? Є така думка. Мені важко судити. Я не знаю, правда це чи неправда. Шкода було б, якби таке відбулося. Тому що це все-таки мінімально дієвий такий інструмент для того, щоб наголосити на тому, що ви багаті люди спадщиною. От коли б ми розуміли це зсередини, а не ззовні, то що ми от боїмося, щоб виключили, боїмося, щоб не виключили, ось, то це було набагато цінніше. Я знаю навіть інші приклади світові в Дрездені, коли місто Дрезден самі проголосували за те, щоб їх виключили з ЮНЕСКО. Йшлося про міст через ріку, який покращував транспортну проблему. І питання стало так, що ЮНЕСКО не дозволяє, оскільки там ЮНЕСКО береги оцієї ріки входять в спадщину. І не дозволяли. А кажуть, а чому, Дрезденка, чому ви не дозволяєте? А ось на гравюрі такого-то віку це є, там такого той міст буде заважати. Ну, то ми вам даруємо оцю гравюру, але ми збудуємо, тому що ми живемо сьогодні. Знову ж таки, повертаюся до того, не питання будувати чи не будувати, питання одне і лише одне. Як це грамотно зробити? І дрезденці зробили міст такий, який не перешкоджає гравюрі. Дякую вам дуже за розмову. Глядачам нагадаю, в студії був Михайло Ягольник, він є архітектором, і ми говорили про Львів. Бережімо його. Дякую вам, що ви нас дивитесь. Побачимось.